Сірчистого ангідриду та інших шкідливих речовин у столичному повітрі значно поменшало, повідомляє санепідслужба Києва. Зранку перевищення у півтора рази, це максимум, зафіксували на вулиці Героїв Сталінграда на Оболоні. В інших районах іще менше. У центрі перевищення немає. Напередодні Київ оповило смогом. Задимлення пов'язували з пожежами довкола столиці. На сьогодні скасували заняття у школах. Тим часом лісову пожежу у Дарницькому лісопарковому господарстві загасили. Про це кажуть у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Водночас на Київщині досі горять торфовища. І хоча площа пожеж зменшилася до 6 гектарів, торф тліє у 8 осередках у різних районах області. Найбільші – в Іванківському, Вишгородському та Києво-Святошинському районах.